Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги, щороку Україна втрачає мільярди доларів США, в кілька разів більше, ніж кредити МВФ, на які молиться нинішня влада, втрачає через контрабанду на митниці. Це конкретні схеми, це конкретні компанії, яким це займаються. Тільки контрабанда лісу за останні 5 років більше, ніж мільярд доларів США. Уявіть собі, який масштаб. Тому треба першочергово в парламенті прийняти закон про криміналізацію контрабанди лісу-кругляка 5495. Він готовий до другого читання. Жорстка відповідальність перекрити контрабандні схеми. Кричущі факти. Подивіться митну статистику України. До Європи ліс-кругляк не експортується, бо це заборонена згідно закону. А європейська митниця показує імпорт лісу кругляка з України майже 500 тисяч тонн. Уявіть собі, що це таке? Це контрабанда, це під виглядом дров вивозить український ліс кругляк. А разом з ним виїжджають робочі місця, разом з ним їдуть талановиті і працьовиті українці, які не знаходять роботи вдома. Треба перекривати цю ганебну контрабанду по всіх товарних групах, і ми самі через кілька років зможемо кредитувати Міжнародний валютний фонд. На цей тиждень пропоную також поставити законопроекти 5495, я назвав, 7123, важливий законопроект про стандартизацію, це доступ українських промисловців до європейських ринків. Це законопроект 2216А, урядовий про технологічні парки, який вже понад 1,5 роки чекає свого розгляду в парламенті. Крім того, шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, пропоную наступного тижня зробити день промислового розвитку і розглянути ключові, без перебільшення, ключові за цю каденцію промислові законопроекти в другому читанні. Індустріальні парки, інвестиційні стимули для нових виробництв, підвищення заробітної платні, доходів. Індустріальні парки, які дозволять створити сотні тисяч робочих місць в Україні, залучити мільярди доларів США приватних інвестицій, а не кредитів МВФ в українську економіку. І прийняти в цілому закон «Купуй українське, плати українцям», щоб національний виробник отримав перевагу при державних закупівлях, так як це працює в Сполучених Штатах Америки, так як це працює в Європі. В США цей закон «Купуй американське» діє з 1933 року. Прийшов час... Дякую вам.